І далі у випуску про позитивне. Не лише шоколадні зайці, а й шоколадне пиво. Бельгійські кондитери взялися задовольнити будь-яку забаганку клієнта. У роботу навіть запустили 3D-принтер, який друкує шоколад. Як це працює і які форми замовляють, дивіться про це далі у сюжеті. На цій міні-фабриці ладні виконати будь-яку забаганку, а допомагає в цьому 3D-принтер. Шар за шаром завтовшки до 0,2 мм, він викладає шоколад у задану форму. Гарно та смачно, кажуть засновники виробництва під назвою «Ням-фабрика». Ми працювали над цим методом упродовж 2 років у лабораторії Лієжського університету, а 4 місяці тому запустили наш стартап – ось цю ням-фабрику, щоб дати можливість клієнтам замовити персоналізований продукт – шоколад такої форми, яку вони забажають. Процес друку потребує від 10 хвилин до 3 годин. Це залежить від складності форми. Максимальна висота – 20 сантиметрів. Замовляють шоколадні яйця, зайців і навіть пивні пляшки. Бельгія знаменита своїм пивом та шоколадом. Це 100% по-бельгійськи. Пиво, шоколад і картопля фрі – уточнюють місцеві туристи. Вони ладні з'їсти будь-що шоколаду. Я би фігурку аквалангіста замовив. Це моє хобі, як і їсти шоколад. Мені цікаво було би зробити шоколадний куб і покласти всередину подарунок. Ну а для тих, хто не женеться за креативом, бельгійські кондитери заповнили вітрини крамниць витворами не менш вишуканих форм. Катерина Кравець, Олена Абрамович, новини телеканал Інтер.